Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 5 атак окупантів західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області. Про це повідомив у щоденному зведенні речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, поблизу Роботиного та Вербового військові РФ хочуть вирівняти лінію фронту для подальшого наступу на Оріхів та Гуляйполе. 2332 удари завдали окупанти по території області з 18 лютого, вбивши двох цивільних людей – 57-річного жителя Приморського та жителя села Лісне. Про це повідомили в Нацполіції області. Зокрема, військові РФ гатили з авіації, артилерії, РСЗВ також застосовували безпілотники. Російські війська випустили по Україні понад 20 північно-корейських ракет. Про це повідомили в СБУ. Унаслідок цих атак загинули щонайменше 24 людини. Ще понад 100 дістали поранень. Один із перших фактів застосування Росією балістичних ракет КНДР зафіксовано торік, 30 грудня, під час обстрілу Запоріжжя. У Запоріжжі посилять заходи перевірки населення. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Правоохоронці можуть зупиняти людей на вулицях або блокпостах для перевірки документів. Крім того, у Запоріжжі та в громадах області проведуть планові антитерористичні навчання. Їхня мета – відпрацювати заходи для виявлення ворожих ДРГ та інших підозрілих осіб. Черговий мітинг влаштували підприємці в Запорізькій міськраді. Вони вже 2 роки вимагають від влади та концерну міські теплові мережі повернути одноставковий тариф замість двоставкового. Про це розповів підприємець Василь Муц. За його словами, концерн МТМ нараховує їм по 25 тисяч гривень на місяць за опалення приміщень, в яких немає ані батарей, ані транзитних труб. Натомість раніше було 3-4 тисячі на місяць. Тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі 3 мільйона гривень. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд заступнику голови Запорізької обласної ради. Про це повідомлено на сайті суду. Нагадаємо, заступника голови облради, його помічника та депутата викрили на хабарі. Про це повідомили у прес-службах СБУ та НАБУ. За даними слідства, посадовці намагалися підкупити директора обласного медзакладу, аби той сприяв перемозі наперед визначених компаній у медичних закупівлях. І буде весна. Укрпошта випустили блок марок, присвячений 2-й річниці повномасштабного вторгнення та 10-й річниці війни в Україні. Кожна марка – окрема світлина. Блок складається з 4 фото, які нагадують про 10 років протистояння російським загарбникам.